Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні ексклюзивне відео. Дали на продаж ікони, що пішли в колекцію до людини, яка може їх відреставрувати. Когось, може, вони будуть добре зберігатися. Перша ось така ось іконка. Ну, можна сказати, практично в убитому стані. Ось стан вже такий, вже надто тяжкий. Може, хтось візьметься, відреставрує, має якусь тканинну частину. Датування я тут ніяких не бачу, може є, я не експерт в цьому ділі. Ну, людина попросила мене їх продати. Ось така ось іконка, невеличка вона. Якусь колекцію, може, піде, буде виставлена опціон вилітів з 1 гривні. Наступна річ, для мене ці речі дуже такі, навіть оцінювати не знаю як. Ось така ось ікона, ось, в такому стані, не чищена, чистить я їх не знаю як, навіть не протиралась вона ніяк, боюся пошкодити, треба, щоб, щоб людина, яка знає, як з ними поводитись, їх відреставрувала і, можливо, положила до себе в колекцію. Ось. Держитель, ход ікона називається. Ось. Такий має металевий цей. Має також тканину. Обитий тканиною. Потребує реставрації, я думаю. Комусь буде цікаво колекцію, будь ласка, переходьте, буде виставлено на аукціон. Так, ну і така ось ікона, вже варварська вона, звісно, вже обірвана металева частина. Ну, залишилися намальовані ось такі ось образи ось святих. Зроблена вона на дереві. Ось. Є гудзики, цвяшки забиті, така ось деревина. Так що під реставрацію, також під реставрацію, може комусь потрібно, прошу заходьте на опціон Іоліті. Ссылка в описі на дані лоти. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.